Зверніть увагу, ваша професія є малорухливою? Тягаєте важкі сумки? Носите дитину на руках чи полюбляєте підбори? А може варикоз – це проблема цілої родини? Ці фактори мають насторожити. Як жити, щоб ноги залишались красивими? І що робити, якщо ви вже помітили у себе випуклі вени? Дивіться далі. З варикозом жарти погані. Якщо варикоз – ваш клопіт або ваших рідних, ви мусите це знати. Тут вилікували тисячі людей без хірургічного втручання. Знайомтесь, лікар-флеболог Орест Шемечко. Перший у Західній Україні почав лазерне лікування варикозу пункційним методом. Ми заходимо в венку і далі виконується під місцевим знеболенням сама процедура пункційної лазерної абляції. І ця методика не вимагає якоїсь спеціальної реабілітації. Тобто ми зробили втручання, пацієнт піднявся, пішов, годинку походив. Це обов'язкова умова, це профілактика будь-яких ускладнень. Ось пацієнтка виходить із операційної доктора Шемечка на власних ногах. Не боліло взагалі? Нічого не боліло, чесно кажу. Робила на тяжкій роботі. Поїхала за границю, робила поваром. І після того вилізли знову в вен. Унікальна методика вимагає дороговартісного обладнання та високої кваліфікації спеціаліста. Саме тому доктор Орест Шемечко є справжнім порятунком для тисяч пацієнтів з усієї країни і зарубіжжя. Аби допомогти побороти одну з наймасовіших хвороб людства, лікар разом з дружиною Галиною відкрили філії у 7 містах України. Найбільшою нагородою для нас та радістю є моменти, коли ми бачимо щасливі обличчя знову здорових людей. Адже з нами йти по життю легко. Лікар від Бога. У нього насправді золоті руки. Він лікує навіть безнадійні такі глибокі форми варикозу, за які просто інші лікарі не хочуть братися. Завдяки лікарю Оресту Шемечко Анжеліка врятувала власну маму. А згодом на стіні медичного центру життя поруч з десятками нагород з'явилася та, яка промовляє за усіх вдячних пацієнтів.